Хмельничанка Анна для своєї дворічної донечки обрала садочок ще до народження дитини. Наразі стоять в електронній черзі в дошкільний навчальний заклад номер 54. Ми дивилися по карті розташування, нам здалося, що він найзручніше знаходиться, і у нього є така чудова опція, яка нам дуже подобається, це басейн, в якому можна займатися. Садочок маленький, ми в черзі 9-ті, і дуже надіємося, що все-таки попадемо, тому що поки що варіантів інших навіть не розглядаємо. Ми сподіваємося, що все якось узгодиться. Якщо все ж не вдасться потрапити до садочку, в який планували, будуть шукати альтернативу, додає Анна. Якщо зміниться ситуація в країні з пандемією, можливо, тоді зміняться наші фінансові можливості, можливо, ми будемо розглядати якісь приватні варіанти. Але наразі ми про це навіть не думаємо зараз. У дитячому садочку номер 54 нині 6 груп, розповідає завідуюча Ольга Більська. Каже, їх садочок невеликий, цьогоріч набирають одну різновікову групу. Ми виставили вільних місць, буду казати, дуже мало. Це 15 дітей раннього віку і 10 дітей молодшого віку. А на черзі перебувають дітей до 50 кожної вікової категорії. Тому на сьогоднішній день ми спостерігаємо, що дійсно батьки приходять трішечки незадоволені, адже вони бачать, що статус в них не змінився. За словами завідувачки, дітей до садочку зараховують протягом року. Якщо на то є вільні місця, тобто ми виставляємо вільні місця, і ми можемо добрати діток в групи ті, що вже є на сьогоднішній день і існують. Для цього є багато безліч причин. Батьки місце роботи поміняли, місце проживання змінили, і завжди рух дітей, він є, і це нормально. Наразі кількість дітей у садочку перевищує норму, додає завідувачка. Взагалі потужність садочок в нас охопити 112 дітей. На сьогодні в нас 180 дітей. Ми беремо трішечки більше дітей в групу. Це нам дає можливість, адже відвідування кожної вікової групи не є 100% постійно, тому ми маємо змогу добрати ще більше дітей. Заступниця директорки департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська каже, Кабінет міністрів України ввів нововведення щодо зарахування дітей до садочку. Відповідно до постанови 27 січня 2021 року положення про заклад дошкільної освіти, в якому передбачено, що садочки будуть мати свою територію обслуговування, і відповідно батьки будуть зараховувати дітей в електронну чергу відповідно до території приналежності того чи іншого закладу освіти дошкільного. На даний момент відвідувати садочок дитина може не по місцю реєстрації, каже Ольга Кшановська. Коли ми вже оформимо всі документи і за садочками буде закріплена територія обслуговування, тоді будуть першочергове зарахування діток і буде друга черга зарахування. Перша черга – це територія обслуговування, це, можливо, навчаються братики або сестрички старші в цьому закладі. Тому на даний час може бути перерозподіл на інший садочок. В наступному етапі, коли ми оформимо всі документи, це буде проблематичніше, але ми до кожної ситуації підходимо індивідуально. За словами Ольги Кшановської, кількість заяв у електронній черзі в садочок становить 2529. Вільних місць у дошкільних навчальних закладів обласного центру є 3372. Всього садочків, які функціонують у місті Хмельницькому, є 43. Разом з садочками поза обласним центром, що входять у Хмельницьку тергромаду, 59. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.